12 лютого 1809 року народився Чарльз Дарвін, англійський натураліст, мандрівник, засновник дарвінізму. Його праці, присвячені еволюції живих організмів, ознаменували нову епоху в розвитку біології та інших наук. Чарльз Дарвін народився у Великобританії, закінчив Кембриджський університет, після чого вирушив у кругосвітню подорож на кораблі. У 1839 році в щоденнику вишукувань він описав деякі види тварин, що мешкають в країнах Південної Америки. А у 1859 році видав наукову працю «Походження видів шляхом природного відбору». У цій роботі вчений обґрунтував власну теорію походження рослин і тварин. У 1871 році Дарвін видав працю «Походження людини і статевий відбір» і подальший за нею додаток «Вираження емоцій у людини і тварин». Саме тут Дарвін розглядав походження людини від мавп. Його теорія і зараз вважається фундаментальною для науки. 12 лютого 1855 року народився Микола Синельников – режисер, актор, театральний діяч. З 1873 року працював у театрах Владикавказа, Казані, Миколаєва, Харкова. Однаково успішно виступав у драмі та опереті. Протягом 1900-1909 років був головним режисером театру Корча у Москві. У 1910-13 роках тримав антрепризу у Харкові та Києві. До 1917 року працював у Київському театрі Соловцова. Критики вважають Синельникова реформатором провінційної сцени. Зокрема, він приділяв велику увагу створенню акторського ансамблю та репетиційній роботі, поширював знання про передовий репертуар, запроваджував спектаклі для молоді за нижчими цінами, систему абонементів. Микола Синельников відмінив антрактну музику, виходи акторів на аплодисменти під час дії, став перераховувати прізвища акторів на афіші за абеткою. Після жовтневого перевороту 1917 року його діяльність пов'язана з Саратовом та Ростовом на Дону. 1933 року він повернувся до Харкова, працював у Харківському російському драматичному театрі, викладав у Харківському театральному училищі. 12 лютого 1871 року народився Лесь Мартович, український письменник та громадський діяч. Ще у Коломийській гімназії він почав писати поезії, а пізніше – оповідання. Усі витримані в гумористичному тоні. У 1889 році Мартович видав у Чернівцях окремою книжкою сатиричне оповідання «Нечитальник». Один із кращих творів Мартовича «Мужицька смерть» Іван Франко опублікував у 1898 році. В українську літературу Лесь Мартович увійшов також збірками прози «Хитрий панько» і інші оповідання, «Стрибожий дарунок» та інші оповідання, «Повістю забобон». Мартович майстерно користувався різними жанровими формами малої прози, писав сатиричні новели і оповідання, казки і фельєтони, гуморески і памфлети.